Всем доброе утро, мои хорошие, мои любимые, всем привет. Я уже в пути, сейчас еду на рынок. Надо купить перца для посадки. Вот я вчера не купила, ну просто я не успела. Так сложились обстоятельства. Мы с Димой долго провели в больнице, ехали уже поздно, поэтому ну просто не успела уже. Вот, сейчас езжу на рынок, потом приезжаю, забираю Дашеньку, и мы едем в село. В село едем с ночевкой, вот, и в воскресенье возвращаемся. Да. Так, приехала я уже на рынок. Движ конкретный. Иду сюда. Сейчас куплю рассаду, и мамка сейчас попросила там для крота, чтобы землю не рев. Вот, и буду ехать. Такой движ. Горох по 150. Почему гірки? 75. По 60 и по 75. И в кого як. И в кого як. А почем горох? 100 гривень. А там у ході бабушка. 64. 65, в общем, гірки. Огурці пішли вже на спад. Черешня 150. Капу 150. Ну такі ціни. Я собі ще хочу шлюпки купити. Такі я з закритим задником. Доброго дня. А по чому такі шлюпки? Ой. Оце всі вони по 270? А оці по чому? 180. Ага. 360, 270, ага. 150, 180, 200. Ага. Ну і зверху 200. Ні, це що закритий, наче задний. Такий прикольний. А за таких є 43-й, 44-й? Що може темненькі такі взяти? То вже, якщо брати дорожчі, то вже брати вже легше, бо то важкі. А, вони важкі? Так. Да. 37-й, мабуть, якраз. А це, значить, красиві. Якщо взяти ці на 40 гривень радіус, щоб пальці не розбивати, так? 43, 44. Які ж його взяти ці? Це року, розмірів немає. А вам на карту можна перекинути? Отлично, значить, беремо. Взяла я такі ось шлюпки темненькі. Тепер біжу по розсаду. А мені нормально. Так. Ну що? А перець це теж ваш? Поняла. А тут який він білий? Червоний Анастасія, м'ясистий, потім Угу. жовтий товстостінний і червоний ратунок. Весь перець закалений, всі з товстими ніжками. Угу. Так, хорошо. Все, я вже скупилась. Тут набралась, як кішка блих. Ще я ноги ручки взяла, бачите? Все, можна бігти. Додому. Ой, додому. Ну так, додому, а потім збираємо Дашу. Заберу і поїдемо в село. Наче все взяла, що? А що Дані треба заїхати зараз купити їсти. Печенки, мабуть, візьмемо. Чи що йому взяти? Ні, почок, мабуть, візьму почок. Це капець. Гляньте, яка вся красна. Жара, ужас. А ще всі такі, знаєте, на дорозі зараз, ну, видимо, від того, що жарко сильно, всі такі, ну,
сигналят, ну, раздраженные, видно, что. И, в общем, там иду, ну, в общем, такую ситуацию видела, в общем, там есть такая на рынке проезжая часть, ну, и люди бывают, знаете, там, быстренько перебежал туда-обратно, ну, короче, это, типа, нормально. Не на пешеходном, а просто там. Все там потихоньку едут, потому что постоянное столкновение машин, там скопление, ну, короче. И этот, идет мужчина с пакетами, и этот же едет такой, и сигналит ему, короче, смотрит, он так на него сигналит. А ты, какого ты сигналишь, типа? Пошел ты отсюда! Я такая... Ого, нормально. Там, короче, женщина еще стояла такая, ржала. Думаю, вот это и поговорили. Вот тут такие, короче, есть еще водителя. Ну, вернее, это не водитель, а пассажир, этот пассажир, господи. Пешеход водителю так ответил на то, что он ему посигналил. А он же такой, знаете, сигналит такой прям, ну, без остановки. Ты какого не сигналишь? Жесть, просто жесть. Фу. Ну, жарко так. В общем, вчера смотрела по погоде, передавали дождь, сегодня уже все, нету. Ну, то есть, на завтра, на воскресенье передавали дождь, вот, уже все, нету дождя. Не будет на завтра. Переменили, отменили. Я, в принципе, купила все, что надо. Сейчас приеду, собираемся с Дашулькой и будем ехать. Ну, я не знаю, может, даже я сейчас еще видео успею сделать. Хотя, что там, рынок? Опять, типа, будете писать мне, что ни о чем. Ну, что маем, то маем. Че, кто там сказать. Дашулька, привет. Я уже дома. Чуешь? А ну, иди мені подальше. Маман буде зараз клеїти оцю штуку. У мене вже так вона бісить. Слухай, на, держи. О, зараз. І дверку мені держи. В общем, що мені сказали? Оцей ось клей, отут ось смішуємо і намазуємо. А чим же його намазати? Не знаєш? Там разве нет этой? Мазалки немає. Сказали, що це і воно приклеє, короче. Там можна намазати, там є спеціальна штука. Немає тут. Де спеціальна штука? А, точно воно, да? Це ж воно? Що? Ляу. Що, це нею мазати отак? Отак? Типа, да, чи що? Давай. Та ні, от тут. Та, перестань. На, держи вот это. Ой, не смеши меня, как этим намажешь. Та я не знаю. Що ж, може тобі є якась щіточка, піде принеси, а, мама? Нема. Що, взагалі нема? Ой, вже полилося. От, видиш, вот этой штукой оно... Та ні, тут треба два клея смішати вместе. Подожди. Виключи. Воняєш, говорить, да? Да, повалює. Угу, весь малюк. Ну, короче, блін, хоч якусь його треба приліпити. Воно мене вже так бісить, оце їдеш і... Воно ж стукає, це ж не просто так. Мені сказали пластмасу клеїть. Ну, говорю, отлично. Там воно повитираю, де? Не дуже. У мене навіть там ще трошки осталося. Може, треба було і весь цей тюбик видавлювати, я не знаю. Блін, це таке... Чи? Блін, реально воно чи? Зараз ми як намажемо, та як приклеїмо. Угу. Та зубами не одірвеш. Ти що думаєш? Я не мастер. Мастер. Мастер, звісно. Ну і ламастер. Це папа подивиться, блін, скаже, оце мать ти даєш. Дочі вміють паять, а мать... Даша наушники, кстати, ребята, спаяла, вони работають. Да, шикарно. А що робить, якщо наш папінь, папулечка, дорогой, любимий, зараз... Давай ще, мені кажеться, треба. О, боже, мене вже... Що, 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 чуть-чуть, держать? Ну, вверху подержать, да. Вверху, блін. Видно, я говорю, що... То що, я буду 3 часа стоїти оце держати? Можеш сиди, держи? Я пішла. В смислі? Ну ладно, якщо ти все позаносиш, вещи там, то да. А там нічого заносити. Ну там ти... Воно, взяла квасу.
У меня там три... Ага, в смысле сюда вещи заносить? Три сумки. Так и мне еще переодеваться Ой, надо, две. Понятно. У меня две сумки там. Фу, блин, вы так его не мучай, слухай. Жесть. А ты читала каким? Что читала? Вы меня сразу этот, вместе его смешиваешь. Клеишь, все. 70 гривен стоит. Угу. В общем, не знаю. Штаны плохо держатся. Да, мало? Угу. Мы держали. А ну что с ним не то? Не того. Не то пальто. Ну, ще трошки ось 5 минут подержимо, та все будемо. Короче, як ні, то ні. 70 гривень викинула. Мусорку. Блін. А вдруг приклеїться. Ну, вгорі бач, значить, при цей, так? Да? А знизу, звісно, жорстко. Воно щось взагалі не хоче. Даша так вцепилася і висить. Держи. Ти як чоловік-паук чуєш. Так, ну це я викину зараз в мусорку. Ага.